Поруч з відпочинковим комплексом урочище Вишня знаходиться музей-садиба Гражда. Кожен з номерів садиби відображає заняття ремеслом наших предків, а тому має свою власну назву. Програма «Життя в задоволення» побувала в люксах «Богатирські хороми» та «Світлиця гетьмана». До послуг гостей Гражди – парковка, прокат лижного спорядження, більярд, критий басейн, сауна на дровах. Скуштувати смачну українську кухню можна в ресторані Гражда, розрахованому на 50 осіб. В комплексі з сучасними зручностями ви відчуєте приємний відпочинок, надовго залишивши теплі спогади про музей-садибу Гражда.